Наявність масок, антисептиків, термоскринінг на вході. Школи Дніпра отримали рекомендації щодо початку навчального року в умовах карантину. Також вимога – обмежити відвідування шкільних будівель дорослими, тобто батькам не можна буде заходити всередину. А для вчителів передбачене обов'язкове медобстеження. Раніше робили його в травні, тепер – напередодні вересня. Вони щороку проходять медичне обстеження і отримують допуск до роботи. Тобто це фактично не особливий якийсь рік. В цьому плані ми в будь-якому разі будемо проходити і брати з них медичне обстеження. В складній ситуації опинились великі школи, особливо там, де учнів 1500, а то і більше. Зрозуміло, що ми ж всіх не вишикуємо і всі точно не будуть стояти по цій розмітці. Але психологічно оці стрічки вони будуть весь час нагадувати дітям тримати соціальну дистанцію. Крім того, тепер скасовується кабінетна система. Тобто, щоб не мігрувати по школі, кожен клас вчитиметься в одній локації. І тут доведеться викручуватись. Можливо, застосування актових залів і спортивних залів для навчання, тому що це великі відповідні приміщення, де менше буде скупчення людей на дітей на квадратний метр. Певна кількість шкіл перейде на навчання у дві та навіть три зміни. Все це має спрацювати, кажуть медики. Але також наполягають на важливості повернення до шкіл медсестер. До цього в багатьох навчальних закладах ставки медичних працівників були скорочені. Кожна медсестра, повірте мені, має більше знань, ніж будь-який педагог, який вчить. І тут дуже важливо, щоб, починаючи від прийому приходу в школу першоклашки до останнього моменту виходу з школи, все регулював чоловік, який має підготовку медицинську. Але всі ці вимоги знадобляться, якщо Дніпропетровщина залишиться в найбезпечнішій зеленій зоні. Саме вона гарантує, що навчальний рік розпочнеться не дистанційно, а з відвідуванням шкіл. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.